Южненський хімік та баскетбольна команда Одеса знову програли на домашньому паркеті в матчі Суперліги. Причому южненці не знайшли жодних аргументів проти аутсайдера турніру черкаських мавп. До матчу з хіміком в активі черкаської команди було лише дві перемоги. Гра у господарів не задалася із самого початку. Мавпи поступово йшли у відрив і на велику перерву їхня перевага досягала 10 очок – 40 на 30. У третьому ігровому відрізку, здавалося, підопічні Віталія Степанівського повернулися до гри, наблизившись до суперника на мінімальну відстань – 45-46. Але перехопити ініціативу не вдалося, незважаючи на старання Крістіана Джонса та Діона Едвіна. Хімік поступився 63-76. Але перехопити ініціативу не вдалося, незважаючи на старання Крістіана Джонса – 15 очок і 12 підбирань, та Діона Едвіна – 15 очок, але 4 втрати. Хімік поступився 63-76. Ничего не остается делать, нужно сцепить зубы, работать. Работать только через работу, да, можно получить эту уверенность и шаг за шагом возвращать это нападение, чтобы мы могли выигрывать игры не только всегда за счет нападения, останавливать команды в районе 60 очков, да. Надо стараться и что-то забивать, потому что очень сложно, да, без нападения каждую игру останавливать всех на очень маленький результат. Поэтому работаем и будем делать все необходимое для того, чтобы возвращаться в тот ритм нападения, который нам необходим. Хіміків прогнозовано підтримала баскетбольна команда Одеса. Столичний будівельник ні на хвилину не дав сумніватися у своїй перевазі. Одеситам не допомогла навіть загалом непогана реалізація триочкових китків – 12 із 24. Зазначимо, що Кирило Марченко та Роман Новіков реалізували всі свої спроби – 4 із 4 та 3 із 3 відповідно. Але партнери Романа та Кирила не підтримали. Головний антигерой матчу – Чарльз Келісон, який зазвичай не опускається в іграх БК Одеса нижче певного рівня. Але не цього разу він реалізував лише 2 з 10 китків. У будівельника сильну гру провели Богдан Близнюк та Володимир Конів. Також варто відзначити Джерома Рендла, на рахунку якого 12 очок та 4 передачі. Рендл, до речі, гравець збірної України. Підсумок матчу 92-76. Переконлива перемога киян. Одеса у 15 матчах зазнала 10-ї поразки.